Ну що, друзі, ви досі чекаєте, поки Путін помре? Переглядаєте новини, чекаючи повідомлення про його хворобу, про смерть, про підміну тощо? Даремно це робить. Тому що до перемоги це явно не приведе. Бо справа не тільки в Путіні. Зовсім не в Путіні. Так, Путін – це Росія. Він є, немовби, у особленнях цінності цього народу, міфу, яким він, немовби, виправдовує своє існування тощо. І тому, навіть як він відійде, скоріш за все, прийде гірший за нього. І наша перемога залежить не від цього. Є речі, які залежать, здавалось би, і не зовсім від нас. Так, треба чекати, поки санкції дожмуть цей народ. Треба чекати, поки Росія просто не буде мати сили і боротись, щоб вона не мала сили нападати знову. Треба скористатись нарешті з можливості колись приєднатись до НАТО, бо це тільки це убезпечить нашу країну. Але є речі, без яких перемоги просто не буде. Подібно як Путін – це Росія, так само по наших політиках ми можемо судити про суспільство. Можна сказати, рейтинги політиків – це немовби температура, немовби симптом, який вказує, чи суспільство є здорове. І ми ніколи не переможемо ворога, поки не змінимось ми. Знаєте, популізм вбиває. Але, знову ж таки, популісти тільки тому приходять до влади, що вони тонко відчувають потреби, інтереси, цінності цього народу. А якщо народ хоче, щоб все було і нічого за то не було. Якщо народ всім, крім себе, скаже правду. Якщо народ у всіх своїх проблемах звинувачує всіх, крім себе. Якщо бракує відповідальності, якщо бракує отого сміливості прийняти правду про себе, якщо немає мужності, навіть немає бажання змінюватись, то, очевидно, їм будуть продавати таку зручну правду, яка підходить їм. І тому є надзвичайно важливо пам'ятати. Знаєте, ворога ми розіб'ємо, відкинемо, але перемоги не буде, поки ми далі будемо залишатися дітваками. Дітваками, безвідповідальними дітваками, які будуть старатися жити по-людськи, а не по-правді, не по-божому, некомпетентними, безвідповідальними, які не вміють визнати свої помилки і їх виправляти, але весь час стараються одні помилки прикрити іншими, заглушити. Ні, це неможливо. Зміни починаються, зміни і дорослішання починаються з того, що ти приймаєш на себе відповідальність за свої вчинки, за свої помилки, коли ти не пристосовуєшся. Нам ще виглядає трішки далеко до того. Але важливо пам'ятати, війна відбулась би в будь-якому випадку. Так. Але якби не популізм, якби не безвідповідальність, якби не зручна правда, зручна, перепрошую, брехня, жертв би було в рази менше. І поки ми не станемо дорослішими, відповідальнішими, ну, доти нам доведеться платити занадто дорогу ціну.